Український футбол на паузі. Попереду тривалі збори, підготовка до весняної частини чемпіонату. Якщо ви клацнули на це відео, отже точно засумували за рідненькою УПЛ. Розумію, адже перша половина сезону 23-24 вийшла насиченою. Ми отримали нетипових лідерів таблиці. З'явилися нові прізвища в списку найкращих бомбардирів. Водночас іде конкретна заруба за збереження місця в еліті. Український футбол – штука нішева. Він винятковий. Його хочеться дивитися. Це відео якраз про тих, хто відкрився для нас в новому сезоні. І ми зібрали збірну півріччя за підсумками першого кола. Ви ж можете не погодитися з нашим варіантом, тому запрошуємо у коментарі. Там багато простору для міркувань. Напишіть, хто вас найбільше вразив за останні місяці. Я Олексій Корицький, свою думку обґрунтую в цьому відео. З вас лише вподобайка і підписка на канал. Розпочнемо! Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Воротар Денис Бойко. Чому він? Невелика передісторія. Минулий рік. Осінь. Поєдинок «Динамо-Рух». Бойко ловить високий м'яч і невдало приземлюється на газон. За порожніх трибун крик кіпера лунав жахливо. Найгірший сценарій підтвердився. Попереду операція та півроку відновлення. Тривале лікування не завадило Денису повернутися ще наприкінці минулого сезону. В останньому турі він вийшов на кілька хвилин замість Георгія Бущана. Отримав капітанську пов'язку і попрощався з командою. Шляхи з «Динамо» розійшлися. У Бойка закінчився контракт і він залишив клуб у статусі вільного агента. Здавалося б, 35 років, вік поважний, але для голкіпера не межа. Бойко виграв конкуренцію в Поліссі, провів стабільне півріччя, багато рятував. Кінг-Конг допоміг команді втриматися у зоні Єврокубків, а ще витягнув дві серії пенальті у Кубку України. Монстр. Я вважаю, що поки я можу давати команді Полісся хоч якусь допомогу, результат, я буду грати в футбол. Мені це приносить задоволення. Я, чесно, я не відчуваю себе на свій вік, тому... А наскільки? Ні. Я не знаю, набагато молодший, і це, знаєте, я ніколи не дивлюся в документи, в паспорт, тому що, ну... Славно, звісно, житомирське переливання крові. Ну, ми не переливаємо, але щось подібне, щось таке, да, є. Оборона Полісся – одна з найнадійніших в УПЛ. Серед лідерів вони пропускають найменше. Лише 12 м'ячів у 17 матчах. Все завдяки літній трансферній кампанії. Акцент на досвіді – в наш час варіант безпрограшний. Отже, лівий центральний захисник нашої збірної – Артем Шабанов. Після польсько-угорського етапу 31-річний центрбек повернувся в Україну. Це вже не той хлопчик, якого сварить Віталій Кварцяний, а вже сформований футболіст з титулами за плечима. Перша передача – якісна гра на випередження, непоступливість в єдиноборствах. Все, що треба для дебютанта в УПЛ. Найважливіше в обороні Полісся – це цілісність. У парі з Шабановим грає Сергій Чоботенко. Вони класно доповнюють і підстраховують одне одного. Проте ризикнемо у пару до Шабанова поставити Едуарда Сарапія. І ось чому. Захисник «Дніпра-1» подобається стабільністю на довгій дистанції. Уявити оборону дніпрян без зіграної пари центрбеків Сваток-Сарапій просто неможливо. Але нам треба обирати когось одного, і ним буде Сарапій. Усі ж знають, як п'ятий номер вміє розпочинати атаки першим пасом. Найголовніше, що його виділяє з-поміж конкурентів – гольове чуття. Сарапій дуже небезпечний на стандартах в чужому штрафному. Наприклад, гол у ворота Шахтаря переломив хід поєдинку. Тренерський штаб збірної України весь час стежить за Едуардом. Поки дебют за головну команду в перспективі. Якщо стабільність не зникне, в новому році Сарапій зобов'язаний отримати виклик від Сергія Реброва. А от хто отримав запрошення від головного тренера збірної, так це Владислав Дубінчак. На позицію лівого захисника ставимо гравця «Динамо». Знаю, зараз подумаєте, а де Іван Дібанго? Не хвилюйтеся, йому знайдеться місце в нашій символічній збірній. Пильнуйте за новими відео на каналі, там про Дібанго мої колеги скажуть більше. Пояснюю, чому Дубінчак. У цьому сезоні команда Луческу-Шовковського грає веселий футбол. Забиває по 4 за матч і стабільно 1-2 пропускає. Хоч з новим тренером ситуація покращилася, оборону киян продовжують критикувати. Позитив знайти можна на лівому фланзі захисту. За осінь Влад сильно додав. Під стиль «Динамо» наразі він підходить більше, ніж Костянтин Вівчаренко. 44-й номер – це реактивна швидкість по всьому флангу і націлена подача у штрафний майданчик.
Періодично Дубінчак сам починає бити по воротах. У минулому сезоні в цьому компоненті сміливості не вистачало. Найголовніше – працездатність. Він не боїться йти у стики. До останнього бореться за кожен м'яч. Бере на себе ініціативу, успішно лізе в обіграш. Погодьтесь, тут було непогано. А ще універсалізм гравця відкрив Олександр Шовковський. У матчі з Рухом вирішили поекспериментувати і поставити Дубінчака на позицію правого вінгера. За відсутності Ярмоленка тренерський штаб дається до різних варіантів. Влад спробував, згадав часи в академії. Схожі награвання можливі на зимових зборах завдяки атакувальному потенціалу гравця. Праворуч у захисті варіантів теж вистачає. Думки можуть розходитися, і це нормально. Я ж не обмежувався у виборі, дивлячись лише на виступи в чемпіонаті. Тут голос більше за гру у збірній. Юхим Конопля. Попередній рік вийшов непростим для футболіста Шахтаря. Увесь час докучали травми. За таких умов вийти на пік форми неможливо. Періодами доводилося грати на уколах, але коли міг грати, вигравав конкуренцію у іншого правого захисника Гочолейшвілі. Проблеми зі здоров'ям не завадили Юхиму закріпити за собою місце основного в збірній. Важливий м'яч у ворота Північної Македонії, гольова з англійцями. Результативність правого захисника приємно вразила. Підключення до атак, гострі простріли, як в моменті із Зінченко, створювали проблеми суперникам. З італійцями було складніше, там грав мотивований Федеріко К'єза. Але Італія не забила, отже захист своє завдання виконав. Є відчуття, що навесні Конопля може додати, тільки б не заважали травми. Опорний півзахисник – Тарас Степаненко. Капітан Шахтаря – це про зрілість, ігровий інтелект та баланс. Вміння читати гру – одна з ключових чеснот Тараса. Показовий епізод з класичного. Володимир Брашко, головний конкурент Степаненка у нашій збірній, робить зайві дотики у центрі. Тут капітан гірників відбирає і розпочинає стрімку контратаку, яку змарнував Сікан. Степаненку вже 34 роки, але без нього дуже важко уявити як опорну зону Шахтаря, так і збірної України. Іноді здається, що він грає через біль і надзусилля, але все одно не поступається в єдиноборствах. Це капітан нашої символічної збірної. Центр півзахисту. Перший атакувальний хав – Віталій Буяльський. Ми не мали права залишити без уваги такого гравця. Просто декілька слів про результативність Віталія. Найкращий гравець першої частини УПЛ за системою гол плюс пас. У одного з лідерів «Динамо» 6 забитих м'ячів і 5 асистів. Зацініть гольову передачу на Назара Волошина. Майстерність, що заслуговує на ваш лайк. Годі говорити про вплив Буяльського на гру білосиніх і його вміння створити момент для партнера. А ще Віталій заробив на собі 2 пенальті. Тож загалом маємо 13 результативних дій і все це за 13 матчів УПЛ. Одна результативна дія за матч. Фантастика. Диригент нашої команди – це Олександр Піхальонок. Його бачення поля на рівні УПЛ можна іноді прирівняти до мистецтва. Ми вам покажемо 2 паси, і ви зрозумієте, чому «Дніпро-1» вимагає у потенційних покупців величезні гроші за Піхальонка. Матч з Олександрією. Погляньте, як Піхальонок побачив забігання Адамюка і видав філігранну точну передачу просто на голову партнеру. Скидка на Філіпова і гол. Хіба цей передасист Піхальонка не кращий за більшість гольових передач? Ще один розкішний пас був у грі з Чорноморцем. Піхальонок поглядом показує захисникам, що віддасть праворуч, але передача пішла в інший бік – ліворуч на забігання Танчика. Пас в розріз і на завершення вже Леднів довершує гольову атаку. Шкода, що передасисти не рахуються в основну статистику, але у Піхальонка достатньо і результативних дій – 3 голи і 3 асисти. Втім, головне не цифри у довідниках, а загальний вплив на гру. І тут у Дніпрі-1 Піхальонку немає рівних. Жона цікавиться Піхальонком, але знову ж таки тут момент того, що в Дніпра-1 є свої завдання. Заплатити просто клаусулу, заплатити 6 мільйонів євро, ну, я не знаю, цілком можливо, що Жорона прийме таке рішення. Я думаю, що у Жорона ще зараз немає от такого розуміння, як підсилювати команду саме зараз. Можливо, її не потрібно підсилювати, можливо, вже на літо треба готувати пропозицію. І я думаю, що, в принципі, Жорона, якщо і буде робити пропозицію по Піхальонку, то швидше за все, що вона буде робити цю пропозицію саме на літо. Лівий вінгер – Бенні Макуана. Конголезець – той футболіст, який може бути рекламою нашого чемпіонату. На таких гравців ходитимуть вболівальники. Робота Макуана на ривках. Його стартова швидкість є однією з надважливих аргументів Полісся у боротьбі за чемпіонство.
Просто подивіться на цю швидкість у грі з Зорею, коли Бенні на шляху до воріт скинув і Джордана, і Данченка. 4 голи, 3 асисти – непогана статистика для дебюту. Вдалося його вирити. Це успіх. Там говорять про те, що він десь трошки травматичний, да, і що, можливо, він би не приїхав в чемпіонат України, якби він не був повністю здоровий, то він би залишився собі в Франції. Але Полісся ризикнули, віддали за нього гроші, ризик виправданий. Я був на стадіоні перший раз в Житомирі на прем'єр-лізі, на матчі Полісся-Дніпро-1. І я чув, як люди, ті, які там прийшли по клубній квоті, я чув, як вони реагують, коли м'яч у Макуана. Ну, тобто Полісся, як Полісся захищається, щільненько, грамотно, в обороні, завдання таке, і далі йде там передача вперед. І я чув, як народ реагує на Макуана. Тобто, коли м'яч долітає до нього, це от, не знаю, Робіньо, Роналдіньо і всі ці, всі ці класичні бразильці, які ми, да, яких ми любимо з дитинства. Правий вінгер, мабуть, найскладніший вибір у цій збірній. Є два кандидати, яких можна вважати абсолютно рівнозначними – Олександр Зубков та Олексій Гуцуляк. Ми все-таки обрали останнього, а вас запрошуємо подискутувати у коментарях. В Олексія 5 голів і 2 асисти в УПЛ цього сезону. Дві його результативні дії стали вирішальними в матчах із прямими конкурентами за чемпіонство. Перший переможний у ворота «Динамо» на виїзді – майстерність Гуцуляка. Виконання в 2 дотики. Ідеально виставив під удар і щічкою покотив у дальній. Другий надважливий момент – це розкішний удар у дальній кут воріт «Шахтаря». Цей гол теж став переможним, як і в матчі з «Динамо». Тому при відносно рівній статистиці ми обрали саме Гуцуляка, а не Зубкова. Центральний нападник – Владислав Ванат. Найкращий бомбардир першої частини сезону в УПЛ. У нього 7 забитих м'ячів. Ванат – це при відчуття голу. Він постійно у потрібній точці, коли необхідно завершити атаку. Ось м'яч проти Олександрії. Ванат своєчасно вибігає за спини захисників і дотягується до м'яча після прострілу Ярмоленка. А це матч із Минаєм, коли Ванат побачив помилку суперника і в потрібний момент стартував за спини захисника. Далі – надпотужний удар. Добре, що сітка не злетіла. А ще він добре відчуває момент і часто заробляє пенальті і червоні для суперника. Погодьтеся, це теж особливе вміння. Зараз Ванату 21, у нього є все, аби далі прогресувати. Перед очима приклад Довбика, який зараз один з найкращих у Ла-Лізі. У кожній збірній має бути свій тренер. Для такого солідного колективу ідеально підійшов би Юрій Вернедуб. Його кривбас де першим у таблиці, в команді теж є цікаві виконавці. Якщо ви тут про них нічого не почули, не ставте дизлайки. На нашому каналі ще буде окреме відео про збірну відкриттів чемпіонату. Обов'язково дочекайтеся. Для вас працював Олексій Корицький. Поставте лайк, якщо сподобалося це відео. Підпишіться на Футбол Хаб і залишайтеся всередині гри разом з нашими друзями компанією Favbet. Для нових користувачів є приємний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.